Двоє людей загинули, ще троє дістали поранення. Російські загарбники за добу обстріляли Херсонщину більш ніж 60 разів. Гатили з градів, артилерії, танків та безпілотників. Загалом випустили по регіону майже 300 снарядів, сповістив очільник області Олександр Прокудін. За даними ОВА, сам Херсон став мішенню ворога 11 разів. Окупанти цілили у житлові квартали та об'єкти соціальної інфраструктури у Береславському районі міста. Вибух у російському Білгороді. Росіяни заявляють про нібито атаку дроном із вибухівкою. Місцеві жителі почули розрив боєприпасу близько опівночі, неподалік залізничного вокзалу. За словами губернатора В'ячеслава Гладкова, БПЛА цілив по проїжджій частині і нібито влучив по одній із автівок, що нею рухалася. Обійшлося без постраждалих. Пізніше чиновник сповістив про ще один збитий дрон над Білгородським районом. Наслідки встановлюють вибухотехніки та оперативні служби. Білгородський рейд. Підрозділи РДК та Легіону Свобода Росії зазнали незначних втрат у ході операції на території РФ. Їхня боєздатність не знизилась, пише «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на неназваного українського посадовця. За його словами, жоден боєць ЗСУ участі у подіях під Білгородом не брав. Натомість анонім зазначив, сили оборони патрулювали прикордонні українські селища на випадок російської контратаки. Пропагандистські ЗМІ та низка закордонних медіа, серед яких Financial Times, пишуть щодо так званого Білгородського рейду. Бійці нібито залучили зброю американського виробництва. Водночас Держдеп США до таких заяв ставиться зі скепсисом. Ми бачили багато повідомлень і нечітких картинок у соціальних мережах, а також багато коментарів диванних аналітиків, які висувають претензії. Ми скептично ставимося до точності цих повідомлень. Напередодні російська влада скасувала режим контртерористичної операції у Білгородській області, а Оборони РФ оголосило про цілковите знищення так званих диверсантів. Утім, на своїх сторінках у соцмережах бійці РДК та Легіону Свобода Росії навпаки звітують про втрати серед російських військовослужбовців та заявляють, що операція триває. Москва заявляє про перехоплення, Вашингтон про взаємодію. Російські літаки зустрілися з американськими бомбардувальниками поблизу кордону РФ над Балтійським морем, пише BBC. За даними Національного центру управління оборони Росії, їхній винищувач злетів у повітря, нібито у відповідь на наближення двох стратегічних Бі-1Бі США до російського повітряного простору. А після так званого видалення іноземних військових літаків Су-27 повернувся на аеродром базування. Пентагон підтвердив, що американські бомбардувальники справді перетнулися з російськими. Утім, заявлене Москвою перехоплення Вашингтон назвав безпечною та професійною взаємодією. Українські захисники знищили черговий ворожий вертоліт К-52. Суму збитків для країни-агресорки Генштаб оцінює у 16 мільйонів доларів. Також, за даними військових, сили оборони за добу ліквідували 4 ударні безпілотники «Шахет» та один дрон-розвідник типу «Зала». Окупанти намагаються наступати на 5 напрямках, однак безуспішно. Епіцентром бойових дій надалі залишаються Бахмут та Мар'їнка. Пентагон не береться називати місто-фортецю захопленою, лишень заявляє, Росія отримує значну частину Бахмута та його околиць. Утім, ЗСУ продовжують бої у районі міста. Опановуватимуть західні танки. 250 українських військовослужбовців днями прибудуть до Німеччини, аби розпочати тренування на американських М1 «Абрамс», розповів офіційний представник Пентагону Пет Райдер. За його словами, для навчань задіяли понад 30 танків, які дислокуються на території країни від початку травня. Така ж партія проходить ремонт у США, ймовірно, прибуде в Україну вже до осені. Тренуватимуться на «Абрамсах» близько 10 тижнів. Бійці навчаться управляти танками, маневрувати ними у бою та обслуговувати техніку. Транзит українського збіжжя. Угорщина – єдина країна, яка не скасувала односторонні обмеження агроімпорту. Будапешт відмовився від допомоги в рамках Євросоюзу та не змінив свого рішення, заявила речниця Єврокомісії з питань торгівлі та сільського господарства Гарсія Феррер. За її словами, Брюссель також отримав листа від кількох країн-членів ЄС, які виступили проти допомоги фермерам із Польщі, Словаччини, Болгарії, Угорщини та Румунії. Про які саме держави йдеться, чиновниця не розповіла. Донедавна Угорщина та Словаччина лишалися єдиними країнами, які не скасували свої односторонні обмеження агроімпорту з України. Утім, Береслава врешті зробила це 12 травня.